8 травня 2024 року відбулося перше судове засідання в справі обвинувачення лікарки обласного перинатального центру в кримінальній справі, розповідає потерпіла позивачка Аліна Лоєвська. За її словами, цього засідання вона чекала понад 6 років. Перше засідання 6,5 років длилося досудове розслідування, і от дитині майже 7 років, і нарешті ми дочекались першого засідання. Це Орест, син Аліни, йому 6, і в такому стані він перебуває все частіше, розповідає мати. ДЦП, епілепсія і мікроцефалія набута. Дитина не ходить, не розмовляє, не сидить і навіть не тримає голову, і навіть не ковтає самостійну їжу. Дитина харчується через зонд, який йде у шлуночок, через апарати. Постійно падає сатурація, він дихає через кисневий концентратор, він часто попадає у реанімаційне відділення. У нього починають з часом відмовляти всі органи. З часом його стан тільки погіршується. Аліна розповідає, вважає, що її син в такому стані через отримані під час пологів травми. Мати каже, лікарка обласного перинатального, яка приймала в неї пологи, не зробила породілі кесарів розтин. Хоча медики жіночої консультації давали такі рекомендації, каже жінка. Вона подала на лікарку до суду і її звинувачували за частиною 2 142 статті Кримінального кодексу України. Дії, передбачені частиною 1 цієї статті, вчинені щодо неповнолітнього, якщо вони спричинили тривалий розлад здоров'я потерпілого, караються обмеженням волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого, розповідає адвокат потерпілої Антон Марчук. До кримінальної відповідальності в даному випадку обвинуваченого вже притягнути неможливо, оскільки минув 5-річний строк давності притягнення до цієї відповідальності. Тому, каже, подали цивільний позов. Позов про стягнення з лікарні, оскільки Кропивницька Алла Петрівна була працівником цієї лікарні і є працівником цієї лікарні. І про, власне, для того, щоб стягнути моральну шкоду і матеріальні збитки, пов'язані з витратами на лікування Ореста. Аліна Лоєвська каже, погано почувається, вдома на неї чекають, крім хворого Ореста, ще 2 менших дітей, та не прийти на перше засідання не могла. Важко, хотіла, щоб вона відбувала покарання, щоб вона більше не працювала лікарем. Обвинувачувана у цій справі лікарка перед судовим засіданням сказала, що фотографувати і знімати себе забороняє, від коментарів відмовляється, і причину своєї відмови вона нам не повідомила. Головуючий на засіданні суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександр Трембач на початку засідання розповів, товаришує з колишнім чоловіком обвинуваченої, тому оголосив про самовідвід. Це мій однокурсник, з яким я підтримую товариські відносини до цього часу. Я вважаю, що є підстави для самовідводу або для вирішення питання про відвід, для того, щоб в майбутньому не виникало в жодного з учасників процесу будь-яких сумнівів у попередженості судді. Потерпіла та її захисник із самовідводом погодилися і тепер чекають призначення іншого судді в розгляді цієї справи. Світлана Поробок, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.